«Ми віримо, Металург, прийде до тебе колишня слава». Цим лозунгом зустріли вболівальники рідний клуб у першому домашньому матчі поточного сезону. Футболісти фанатів не підвели. На 22-й хвилині господарі вивів уперед Едуард Сарапі, реалізувавши пенальті. Гол капітан присвятив татові-імениннику. За 11 хвилин Дмитро Олійник подвоїв перевагу запорізців, замкнувши передачу Іллі Корнєва. У нас була ставка на контроль м'яча в середині поля і контроль ззаді, тому швидкий переход із-під контролю м'яча, швидкий переход в атаку, флангові атаки, які завершилися, і другий гол. Третій м'яч на рахунку майстер бити головою Іллі Корнєва. Цього разу сила його удару подолала відстань майже в 10 метрів. Прикметно, що гольову передачу зробив новачок Металурга Олексій Разуваєв. Він же в першому таймі заробив пенальті для Едуарда Сарапія. Тож розмови про те, наскільки запеклою буде конкуренція в клубі, не перебільшені. Остаточну крапку у матчі поставив Олександр Яровенко. 4-0 – підсумок зустрічі. Страху не було. Настраивались, как всегда, обыкновенно. Просто было очень желание победить. Тем более мы первый тур на выезде в Одессе проиграли. Хотели доказать, что это была случайность, ошибка. У нас тренера изучили соперника, дали нам установку, и мы ее отлично выполнили. Ну, как всегда, дома мы несемся, прессинг. Тем более накрывать на чужой половине поля, не дать им принять решение быстро, переходить мяч, быстро контратака. Сукупність зазначених елементів призвела до головного. Вболівальники залишились більш ніж задоволені. Емоції переповняють. Сьогодні майже 4 тисячі запорожців боліли за свій рідний клуб. Тому хочеться поблагодарити команду, поблагодарити тренерів за те, що самодача була всі 90 хвилин. Після другого туру МФК «Металург» посідає четверту сходинку в національній першості другої ліги. На одне очко підопічних Олега Тарана випереджає ФК «Таврія». Перше та друге місця за командами МФК «Кремень» та ФК «Реал Фарма». Наступний матч запорізьці проведуть на виїзді 4 серпня. Гратимуть із колективом ФК «Гірник». Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.